Данило Плахін із Краматорська – професійний футболіст. Чоловікові довелося піти зі спорту через травму, проте улюблену справу він залишити не зміг. Данило заснував першу в місті футбольну академію. Тут тренуються діти від 3 років, бо, на думку Плахіна, саме цій віковій категорії в Україні приділяють мало уваги. До того ж, діти тут вивчають англійську мову та займаються йогою, а батьки можуть спостерігати за ними онлайн. Бізнес пішов настільки успішно, що за кілька років філіали академії відкрилися в інших містах Донеччини. Іноді щось може піти не так, як вам хотілося, але ви не повинні зупинятися.